gentlemen, children of all ages, the Fell family is proud to present Ringling Brothers and Barnum and Bailey. Welcome to the greatest show on earth! Колись Америці 5 братів-акробатів Ріглінг успішно гастролювали з власним шапіто різними містами. В 1907 році вони викопали два найбільші цирки США – Барнума і Бейлі, залишивши їхню назву. Так і з'явився цирк «Ringley Brothers – Barnum & Bailey». І саме про нього я, Якимов Михайло, хочу вам розповісти. Історія цирку почалася в 1881 році, коли на світ з'явилося найкраще шоу на землі Барнума та Бейлі. Амбіції нового цирку підсилив унікальний номер зі слоном Джампо. Дресирована тварина з'явилася в цирку в 1882 році та одразу забезпечила йому аншлаг. Цирк братів Ринглінг, Барнума і Бейлі завжди працював за принципами дитячого цирку. Стаціонарного майданчика він не мав, а реквізит тварин і артистів він перевозив спеціальним потягом завдовжки 3 кілометри. Щорічно цирк приїжджав в 90 міст США з новою постановкою. Для пересування по країні кожна трупа використовувала також 40 автомобілів і 20 вантажівок. Глядачі, які приходили на виставу за годину до початку, могли зазирнути до лаштунки, отримати автографи артистів, перевірити свої здібності до жонглювання і акробатики. Поки дітей розважали клоуни, дорослі розглядали картини, написані слонами. У 1967 році цирк викупила сім'я Фельд. Її голова Ірвін Фельд запросив німецького дресирувальника Гюнтера Гебеля Вільямса, який працював з левами, тиграми, кіньми, бегемотами, жирафами, леопардами, пантерами і став справжньою легендою світового цирку. А ще Фельд відкрили школу для клоунів. Та в січні минулого року США сколихнула сумна звістка. Власник легендарного американського цирку Джульєт Фельд повідомив, що з травня 2017 року цирк назавжди перестане виступати. Цирк вів тривалі бої з захисниками прав тварин і таки програв їх. Фельд заявив, що останньою краплею було те, що з цирку пішли слони. Це викликало найбільше падіння попиту на квитки. Близько 100 людей після закриття цирку були змушені перейти на інші роботи, а от тварини знайшли собі вже нових господарів і дресирувальників. Цирк Ringling Brothers & Barnum & Bailey був найстарішим пересувним цирком та проіснував 146 років. Ось така історія з цього легендарного цирку. А саме був я, Якимов Михайло. Побачимося в наступних ефірах. Па-па!